Чемпіонат українці розпочали з перемог. Уже в перший день фіналів наша збірна здобула 4 комплекти нагород. Спочатку – бронза від хмельничанина Павла Алтухова, потім – срібло від жіночої байдарки четвірки на дистанції 500 метрів. Хмельничанка Інна Грищун, одеситка Анастасія Тодорова, полтавчанка Марія Кічасова та Марія Пов із Луцька спрацювали злагоджено і отримали впевнену перемогу над суперницями з Росії. Золото в цій гонці отримав екіпаж білоруських байдарочниць. Далі українці не здавали позицій. Каное-двійка у складі хмельничанина Дмитра Янчука та львів'янина Тараса Міщука здобула золото на олімпійській дистанції 1000 метрів. Позаду себе каноїсти залишили олімпійських бронзових призерів Коровашкова-Первухіна з Росії. Бронзу здобули спортсмени з Німеччини. Уже через 30 хвилин подолянин Дмитро Янчук виступив у складі каное-четвірки на дистанції 1000 метрів. На цій відстані українці були третіми. Медальним для подолян видався і другий день фіналів. Павло Алтухов здобув бронзу в каное-одиночці на дистанції 500 метрів. Суперник випередив Павла менше, ніж на секунду. Уже титулована каное-двійка у складі Дмитра Янчука і Тараса Міщука здобула срібло на дистанції 500 метрів. У підсумку українська збірна стала 8-ю в медальному заліку. Загалом за перші змагалися спортсмени з 34 країн.